Ще один етап підвищення тарифів на комунальні послуги обіцяють українцям до кінця року. Цього разу суттєво зросте ціна на послуги централізованого опалення. Коли почнуть діяти нові тарифи, з'ясовували кореспонденти Галичини. Тарифи на централізоване опалення з 1 липня цього року зростуть на 75-90% згідно нових ставок, які встановила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. Тариф буде встановлений для кожного окремого підприємства, зазначають у Нацкомісії. Найбільшу частину в новому тарифі складе нова ціна на газ. Нагадаємо, що Кабмін з 1 травня встановив єдину граничну ціну газу для виробників теплової енергії – 6810 гривень за 1000 кубічних метрів. Івано-Франківськ теплокомуненерго кажуть, що на сайті Нацкомісії тарифи для теплопостачальних підприємств вже оприлюднені, проте вони ще не затверджені. Вони вступатимуть в дію з 1 липня. Підняття для Івано-Франківськ теплокомуненерго буде, в принципі, на відсотків 90. По тепловій енергії, тобто з 499 гривень майже до 950 гривень. І гаряча вода зростає також майже на 80%, з 40 гривень до 77 гривень. Основне навантаження споживачі відчують з початку нового опалювального сезону, кажуть тепловики. Вартість опалення невеликої двокімнатної квартири площею 50 квадратних метрів може скласти в середньому близько 1000 гривень на місяць у зимовий період. Також пропорційно зросте і абонплата, яку споживачі послуг централізованого опалення сплачують влітку.